Мене звати Каріна, мені 15 років. Я в 10 класі навчаюся в Косківському ліцеї. Моє життя до війни було звичайне, як і у всіх людей. Займалася своїми справами, ходила в школу. Після війни це все змінилося. Треба почати, що до коворкінга тут знаходилася бібліотека. Вона була в поганому стані. Тут з даху протікала. Зараз, після виграшу UACTIV, нам це дало змогу відновити бібліотеку. Тому коворкінг стає класним простором, де можна і зайнятися чимось корисним, а не просто сидіти на зупинці, чекати свого автобуса. І повчитися, і посчитати, все. Це така маленька радість, я думаю, кожен там зрадів, коли знав, що школа, яка потерпіла, тепер має такий простір. Я б хотіла подякувати фонду і самій Америці, те, що допомагають нам у війні. Дали таку змогу нам створити такий проєкт, який приніс нам позитивні емоції. Він так змінив подальший план школи, і з'явились нові заходи, які будуть нам допомагати в подальшому. Що я дуже вдячна.